Доброго дня, шановні друзі, мене звати Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, а ми на воді. Сьогодні вийшли половити судачат, але сталася невеличка проблема. Дуже висока вода, надзвичайно висока вода. По тих місцях, де ми хотіли походити, ну там ми не маємо змогу ходити. Не дивлячись на те, що я в вейдерсах, все одно там стояти треба по груди. А зараз хоч водичка 10 градусів, вже тепленько, не так, як 2 тижні тому. Але все одно стояти некомфортно. Де ще й нависають дерева, закинути неможливо нормально. Ходили, шукали і знайшли дуже прикольний перспективний місцяк, де можна половити судачат. Власне, ми вже їх половили, тому скажу я вам одразу, що риби буде достатньо. І в цьому відосі я вам розкажу про одну з надзвичайно важливих складових вдалої риболовлі – це проводка на судака. Як роблю її я? Тож, додивіться до кінця, буде цікаво, пізнавально і рибно. У якості палки на судака сьогодні буду використовувати я фінезу UX832 до 15 грамів. Розмір судака буде невеличкий, але тим не менш дуже-дуже судачки потужні. Котушечка в мене тут Фрімс 3000-й, сішний. І намотана в мене жилка для далекого закиду 0.3 Дайва Prorex. Закид нам знадобиться сьогодні гарний. У якості приманки, ось я вже знімаю монтаж, бачите, який він подертий зубами судачими. Це 12 грамів свинець на джигрізі і віп. По 2,8 в такому кольорі віолет. Не лише в цьому кольорі я буду сьогодні ловити, побачите власне самі. От. На цей монтаж я закінчував сьогодні ловлю і ось зараз буду його знімати. Що ж таке могло бути цілий ранок, що воно це не сідало, щось сіпало, де не сідало, І от нарешті ж воно оце повисло. Йоханий ти бабаян. Весь ранок пив кровяку нам. Той судачок. Давай сюди. Ти що, не маленький? Не супермаленький? Такий невеличкий. Невеличкий і спортивний. Друзі, ось перший судачок. Нарешті, після довгого кровопивства ранкового. Ось він, судакевич. Будемо з ним прощатися. І продовжуватимемо ловлю. Адже нарешті він таки клюнув. Тобі в інший бік. Поплив. Весь ранок ходили по такій високій воді. Не могли місця знайти і нарешті знайшли. Воно не те, на що ми сподівались. Це по моїх підрахунках не найкраще місце зараз. Але тим не менш, покльовка була. Але тим не менш, бачите, рибка є. Знов обдурив нас гідроміцентр. Обіцяли вітерець в день 2 метри. Зараз знов дме. Друга покльовка, ти диви. А зараз дме щось таке незрозуміло.
Метрів 7, мабуть, точно є. Повезло нам, що ми хоч з підвітряного боку. GoPro знімає відео. О! Увалив! Увалив, мій золотесенький. Яка подача гарна. Треба трошечки котуху підкрутити. Увалив, як то кажуть, на всі гроші. Та ну тихенько, ну. На самому-самому викиді. Гарненький, гарненький. Він вже трошки більшенький. Ну, а по-друге, вже взяв як треба. А взяв що? А взяв... Да, віпо. Віпо. Ось такий судачочок. Красивенний. Дякую, друже, що клюнув. Пливи додому. Ох, як поплив. Поплив, поплив. Зараз водичка вже тепленька. Вже стояти можна, вон, дивіться, без проблем. Вон я стою. Не відчуваю жодних дискомфортів. Вже тепленько. Водичка десь градусів, мабуть, з 10-11. Окунець по ходу п'єси вже пішов на нерест. О, тому ловити ми його сьогодні не будемо. Температура води вища, рибка більш активна, вона активніше рухається, ну і звичайно, що активніше клює. І в більшій кількості підходить до бережочка. О, тому активна приманка зараз буде більш актуальна. Чому? По-перше, тому що на активну приманку проводка активніша. Ми обловлюємо дуже швидко місця перспективні. Ну і, скажімо, активну рибу швидше збираємо. Це по-перше. От. А по-друге, вона сама по собі має більше рухомих частин, на які, в свою чергу, звертає увагу хижак. Хижачок у нас зараз активний, він підходить до берега, щоб щось полювати, або до берега, або от в такі характерні місця. І бачить, як пливе така крутезна піявка. Ну, звичайно, що він її губ, і є контакт. О, так що я трошки зараз змінив підхід, поставив віпо, і з першого закиду судачок влетів. От прям з першого закиду. От. Єдине, що обірвав я всі вольфрамові вантажі, от поставив зараз свинець. Ну, тут сильно воно не впливає, що вольфрам, що свинець. От єдине, що у свинця об'єм більший, от, то таке собі діло. От. Справа в тому, що тут піщане дно. Нема тут якогось абразиву, нема у нас ну, потреби якоїсь шарпати по дну. GoPro знімай відео. Ох, як втулив гарненно. Гарненно втулив. Підійшла по ходу п'єси зграйка, тому що щось покльовує, щось покльовує. І це дуже круто. Єдине, що розмір. Розмір хотілося б більший. Розмір хотілося б десятки. Ну, добре, п'ятірка. П'ятірки теж було б непогано. Давайте, друзі, поговоримо про складові, які мають бути під час ловлі судака.
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, в якому місці ми ловимо, які там умови, чи є течія, чи нема. Ну, наприклад, в цьому місці така умовна течія, можна сказати, що тут вона зовсім не жвава. От така, ледь-ледь. Ми маємо розуміти, яка у нас глибина на викиді і яка глибина у нас під берегом. От, на викиді у нас метрів, мабуть, з 10. 9-10 метрів, може більше. Ну, це вже не суттєво. Глибина, ну, припустимо, 10. Тож, підбираємо вантаж, який в нас підходить під таку історію. Ну і звичайно, що треба зрозуміти, який розмір риби в нас буде. Тому що якщо в нас глибина 10 метрів і риба там кіло плюс, то зрозуміло, що такою снастю буде її виваджувати, ну, не дуже комфортно. А інакше сказати, зовсім не комфортно. От. Тому, якщо б тут була велика риба, використовували би, я би взяв фаргенту, от, унцевік. Палка міцна, така як треба, якраз під рибу від кіла. От, а враховуючи невеличкий розмір, я навіть не ставлю аргенту, хоча її взяв з собою. От. Що це таке? Невеличке. От, якраз паличка під ці умови. Приманка відповідно. Приманочка 2,8. Забагрив. Забагрив, да не забагрив. Судачок на базі. Вон, який біленький, бачите, взяв з цього, з пісочку. Ось такий красунчик. Судачок-красунчик. Ось на такий розмір судачка якраз 2,8 віпо, те, що треба. Давай, друженьку, пливи. Ну, власне, про розмір риби, про приманку необхідну ми поговорили. Ну, а тепер основне – це проводка. Не треба оцю класику. Бух, бух, бух. Вона мало ефективна. Необхідно розуміти, як, по якій глибині йде ваша приманка. От, наприклад, ми закинули, як я вже кажу, там зловили дно знов, і легенечко підіймаємо. І у нас пауза там 1.5 секунди, 1.5-2 секунди. Це означає, що сильно сіпати нам не треба. Якщо ми сильно будемо сіпати, то в нас буде дуже високо здійматися наша приманка на самому початку. І надзвичайно повільно падати. Отже, таким чином ми здіймаємо приманку високо від дна і втрачаємо багато площі, на якій може стояти риба, яка просто, ну, не буде підійматись на, там, на метр-півтора від дна за цією приманкою, яка стрімко йде. Ну, цього не буде, просто не буде, і все. Поставити велику вагу і стукати йому по лобі, якщо він не дуже активний, то, звичайно, також ефективності це не принесе жодним чином. Тому я намагаюся завжди ставити вантаж, який, скажімо, я можу докинути туди, куди мені потрібно, але це буде його максимум. От. Саме для того, щоб плавно провести. Плавно, повільно, красиво, не стукаючи судакові по лобі. Ось закинув. Поклав шнур на воду, вантаж у мене падає на дно, вон, шнур зупинився, все, ледь-ледь.
бух, дно і покльовка одразу. Тільки но зловив дно, одразу покльовка і зійшов. Зійшов, зараза. Зійшов. Ну, ти подивись на нього. А якби різко підірвав, то нічого б не було. Після того, як приманка торкається дна, у нас на перших метрах дуже гарна пауза. Вона найбільша за всю проводку. Враховуючи те, що у нас на викиді глибина більша, під берегом мілкіше. О, тому поспішати не треба. Ледь-ледь. Бух дно. Підмотав трошки кінчиком вудлища. Бух дно. О, знов дно. Знов дно. Ну, тут же міляка пішла. Плавнесенько, плавнесенько. Хоп, дно. Хоп, дно. Хоп, дно. Приманка має йти трошки вище від дна, дуже повільно. О, тут же у нас глибинка менша, тут же всі рухи пришвидшуються. О, тут же можна вимотувати. Якщо ми рибалимо в місці, де глибина невелика кругом, тоді доводимо до самого берега. Ось таким чином. Тому що під берегом, як і на викиді, може бути риба, якщо є плато і вона стоїть по площах. Як це було, ну, наприклад, на набережній. От, звичайно, що на викиді більше шансів було зловити рибку, але під берегом також вона покльовувала. Так що проводка в нас там виходила досить довгою. До речі, підбір вантажика – це також дуже важлива історія. Вантажик підбирається у відповідності з об'ємом приманки, з глибиною, з дальністю закиту. Я завжди намагаюсь, коли мені необхідно зробити далекий закид, використовувати приманку, яка не парусить сильно під час закиду. Тому я використовую Віпо 2,8, 3,6 або 2 дюйми. Дуже вона мені подобається. GoPro знімай відео. Ох, втулив на самому викиді, ну, втулив так, як треба. Відійшов щось він подалі. На самому-самому викиді стоїть. Може, навіть і треба більшу вагу поставити за одне і фінку UX поганяю на верхньому тесті. Зараз дванашка, я дванашкою ловлю дуже часто. Ми подивимось, як вона буде відпрацьовувати з п'ятнашкою. Ну, знову судочатко. Знову судочатко, що палку вже десь з'їв по дорозі. Знову судочатку, ось таке, не дуже велике, але сьогодні це дуже круто, тому що це єдине місце, де можна половити. Все затопило просто в кідряній фіні. Ось такий красунчик. Пливи. Пливи. Ось на самому викиді в нас йде от декілька метрів, там до десятка метрів з значною паузою. По-перше, там глибинка, а по-друге,
Це перші оберти на досить великій глибині. Завжди там пауза йде гарна. За рахунок того, що шнур не натягнутий як струна рівно. От він так більш букву Г нагадує. От він уходить отак от на поверхню і отак от вниз. От, і потім за декілька метрів проводки він вже натягується в рівну лінію. І пауза вже нема такої, як була з самого початку. О, так до чого веду? Ось ці перші метри, особливо коли судак стоїть далеко, вони надзвичайно важливі. От, необхідно ці перші метри вести надзвичайно обережно, тому що у більшості випадків, якщо покльовка має бути, вона стається саме на перших метрах. От, власне, як у мене сьогодні. Ох, як полетіло гарно. Полетіло дуже гарно. Укладаю на воду шнур. Ну і чекаю торкання дна. Чекаю. Шнурочок іде. Іде по воді, іде. Іде, опа, все, дно зловив. І бух, дно. Ледь підіймаю. Бух, знов дно. Ледь підіймаю. Бух, дно. Ледь підіймаю. Бух, дно. Опа, і от покльовка. От тільки хотів сказати, що десь тут має бути покльовка. А ось вона на перших метрах. О, слухай, це більшенький чи що? Чи мені здається? Та ні, здається, скоріш за все. Може трошечки більшенький. Зараз я відчуваю, як підіймаю на брівку. І по бровці він збирає усілякі приколяси у вигляді ракушняка, паличок. Він рот відкриває і намагається зачепитися. О, ну трошки більшенький, так. Да. Артефактів. І дивіться, до речі, як взяв. От так. Все. Ледь. Давай. Випльовую ту всю штуку. О, наче все норм. Зараз я тебе, друже, покажу. Ось такий, дивіться, який красунчик весняний Судакевич. Давай. Весняний Судакевич поплив додому. GoPro знімай відео. О, а це вже хороший. Це вже більшенький. Перед самою бровкою взяв. Це вже такий більш цікавий. А ну, давай сюди. В бровку впирається, ти диви. Не хоче підійматись. А треба, друже, треба. Треба підійматись, треба мені тебе показати. Ну а як же? А як же?
А як же? О, це такий вже. Це вже заліковий. Це вже, друзі мої, гарний. О. Це вже заліковий. Такий, як ми на набережні ловили. Набережні ловили. І теж дивіться, як взяв класно. І дивно, що не з самого викиду. Взяв вже на півдороги. Давай, відпускай, відпускай, відпускай. Там взяв без шансів. Ну. Ось який. Ось який красень. Зараз ми його випустимо. Друженьку, дякую тобі, що клюнув. Пливи додому. Пливи обов'язково. Вростай в десятку. Все, поплив. Поплив. GoPro знімає відео. І ось відбулася покльовка на самому викиді, на паузі. Як я і казав. Все підібрано правильно. Активну рибку ми забираємо. І отримуємо гарні емоції. Дуже круто. Дуже круто. Якщо б ще судачки були десь по кілограму до кожного додати, от було б дуже непогано. Хоча у якості тренування такі судачатка також зовсім-зовсім непогані хлопчики. Ну що, пливи, ух, як вирвався з рук. Пливи судачатку, а ми, мабуть, будемо вже збиратись додому. Друзі, ну що, непогано сьогодні порибалили, непогано половили судачат. Я вам розказав про проводку на судачка в умовах з слабкою течією. Я сподіваюся, що вам все сподобалось. Обов'язково напишіть свій фідбек після того, як спробуєте на практиці цю теорію. І я буду щиро вам вдячний. З вами був Володимир Воротняк. Підписуйтесь на мій канал. Ставте вподобайки цьому відео і, звичайно, тисяйте на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси. До зустрічі тут!